хатинці у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть садочка, урочисті пісні соловейка. Мати спить над колискою сина, схилившись певне, пісню малому співала. А тепер як приспала його утомивши, край його і сама задрімала. Спить маленький, мамину руку щільненько, обняли рученятка дрібніє. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівніє. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів садочку. У віконце вривається легіт майовий, промінь місячний гра на видочку.